побачу, поки вийде, воно втягнуло. Олексійович на опиті, друзі. Не вспіло наробити шкоди. Садеби, не лінуйтеся після того, як посіяли, якщо є залишки хатів, ви збируйте, бо це просто біда якась може бути. А я думав, забило землею. Та вже в прибігі з сапкою. Це професіональна сапка на ячмінь. А як ваші комбайни таке убирають? Отакі осоти по пояс. По пояс. А ячмінь прибитий до землі в прямому смислі цього слова. Бур'яни неймовірні. Флексів без нічого. Взагалі, друзі, бо там всякі коментатори всяку херню пишуть, я не маю нічого проти роторного комбайна. Нормально налаштованих я роторних комбайнів просто не зустрічав. Або не хочуть налаштовувати хазяїва, або його нереально налаштувати. Це така моя думка. Роторний в плані практичності в будь-якому разі кращий. Немає клавіш, набагато менше ремнів, цепів, усього. Ну а так, нам Джонік теж нравиться. В ідеалі, якби було два. І роторний, і барабанний. То було б вообще супер. Ну а так, раді тому, що маємо, скажімо так. Власник ротора хвалить ротор, власник барабана хвалить барабан. Але кого був барабан і хто придбав ротор, то барабана не хоче. Це я теж знаю, друзі, таку інформацію. Так що завжди залишайтесь людьми. Не пишіть всяких дурниць. Або якщо пишете, то добре подумайте. І не раз. Отак і молоти, вперед-назад.
нас у бункері. От таке. Красота. Ну що, Діма, як врожай? Гроші легли, але зібрали. І поросятка скажуть спасибі.